Кіберфахівці СБУ викрили проросійську пропагандистку, яка створила десятки фіктивних акаунтів для поширення деструктивного контенту в соціальних мережах, а саме таких як Однокласники, ВКонтакті та Фейсбук. Для створення кожного наступного акаунта вона використовувала нову сім-карту абонента українських операторів мобільного зв'язку. За даними слідства, інтернет-агітаторкою виявилась мешканка Уманського району. Жінка зареєструвала та адмініструвала фейкові акаунти у соцмережах. Для анонімізації акаунтів вона надавала ботам імена реальних людей із власного оточення, які про це навіть не здогадувались. Саме ці боти розганяли антиукраїнський контент, російську пропаганду та сприяли проведенню інформаційних кампаній РФ. На їх сторінках були відео та фотоматеріали. Пости та репости, які дискредитували українських військових, натомість возвеличували окупантів, виправдовували їх злочинні дії та вчинення насилля і порушення правил війни. За результатами обшуку, проведеного за місцем проживання фігурантки, виявлено та вилучено сім-карти українських мобільних операторів та мобільний телефон з доказами проведення ворожої пропаганди. Наразі слідчі СБУ повідомили пропагандистці про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2, тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікації її учасників. Суд обрав підозрювані міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Викриття зловмисниці проводили кіберфахівці СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.